Це проект «Краса». Щотижня даруємо можливість поніжитися в косметологічному кабінеті, дізнатися про передові технології в сфері новітньої косметології, відчути ефект і ефектно виглядати. Це спільний проект телеканалу «Правда тут» і провідного центру лазерної епіляції та косметології. Проведіть декілька незабутніх годин і дізнайтеся про важливе в догляді за своїм тілом разом із професійними косметологами. Друзі, вітаю! Я Христина Петрівська і я знову у клініці Медіостару. Це означає, що ми повернулися на ваші телеекрани і сьогодні у нас перший у 2018 році випуск проекту «Краса». Я, як і кожна жінка, дала собі дуже багато обіцянок, як стати кращою у новому році. Тому спеціалісти клініки сьогодні з цим мені допоможуть. Ми не запрошували гостей, ми сьогодні їх не чекаємо, тому що гостею буду я. Спеціалісти знають всі мої проблеми, вони мені сьогодні допоможуть. Буде дуже цікаво. Дивіться далі. Кожен має виглядати доглянуто та красиво, незалежно від пори року, віку та статі. Спеціалісти клініки «Медіастар» завжди раді допомогти вам це зробити за короткий проміжок часу. З помітним результатом і головне, цей догляд перетвориться для вас у справжній релакс. Адже процедури тут практично не болючі. Наша ведуча вже про це знає. Сьогодні вона виконає дві процедури і вже готується до першої лазерної епіляції. Якщо ви хочете позбутися небажаного волосся, процедура лазерної епіляції саме для вас. Ви не тільки зекономите ваш час, а й досягнете хорошого результату і забудете про дискомфорт. Всього декілька процедур і ваша шкіра буде ідеально гладенька. Олю, я дуже вдячна вам, що ви мене запросили у світ лазерної епіляції. Тепер я випробувала це на собі, знаю як. Розкажіть, коли у мене наступна процедура, коли мені очікувати результатів? Загалом лазерна епіляція проходить курсом, який становить від 4 до 8 процедур із певним інтервалом. Між першою і другою процедурою – місяць, отже ваша наступна процедура через місяць. Між другою і третьою – півтора місяці. Далі кожна наступна процедура відбувається через 2 місяці. Після проходження повного курсу процедур ми завжди рекомендуємо раз на півроку підтримуючу процедуру. А чи правильно я зрозуміла, що до літа з такої кількості процедур та інтервалом у мене вже не буде небажаного волосся? Я не можу вам сказати, що його зовсім не буде, але більшу частину ви позбудетеся, оскільки вже за одну процедуру видаляється до 30% небажаного волосся. Хочу поділитися з вами враженнями. Спочатку мені було лячно, я дуже переживала, але відчуття... Нічого страшного, крім сильного тепла, я не відчула і відчула вакуум. Це мені навіть сподобалось. Отже, тепер можна приступати до лінії бікіні та ніг. Взагалі це залежить від індивідуально, від больового порогу кожної людини, але наші дівчата є дуже терплячі. І я думаю, що наш лазер, він є дуже комфортний в процедурі. Завдяки великій насадці і вакуумному механізму процедура проходить максимально швидко і комфортно для вас. А тепер ви поділіться з нами враженнями, як вам наш сьогоднішній експеримент, коли ведуча в ролі гості і пацієнта? Ведуча була дуже чемна, дуже терпелива і надіюся, що в подальшому вона буде чемно відвідувати всі процедури, дотримуватися інтервалів, оскільки, власне, від дотримання інтервалів залежить ваш результат. З проблемною шкірою стикається багато як жінок, так і чоловіків. Наша ведуча разом з спеціалістами клініки на власному прикладі вирішила показати, як можна з цим боротись і досягти бажаного результату. Новинку, яка з'явилась у клініці «Медіостар», вперше в нашій програмі випробувала співачка Андріана. І зараз на собі спробує її наша ведуча, а перед тим декілька слів про саму процедуру. Олю, нарешті я потрапила до ваших чарівних рук. Розкажіть, як ви сьогодні будете рятувати мою проблемну шкіру?
Дякую за комплімент, Христин. І хочу зразу вам ще зробити один комплімент, що шкіра у вас не така вже і проблемна, але вона просто потребує догляду, правильного догляду. Тому ми сьогодні її очистимо, очистимо за допомогою ультразвукового пілінгу, я би це так назвала. Тобто ми знімемо ороговілі клітинки на вашій шкірі, відкриємо доступ до ваших пор, потім за допомогою ультразвука ми весь вміст ваших пор витягнемо назовню, і після цього я вам покладу новинку – маску кисневу з світлом Bio to Light. Це світло, яке має довжину 470 нанометрів, і воно має бактерицидну дію саме на ваші пори, скажімо так, тому що ми їх почистимо, а потім ми мусимо їх підлікувати. Отож, наше чудо світло буде завершуючою такою лікувальною процедурою в нашому сьогоднішньому очищуючому комплексі для саме вашого типу шкіри. Також вас сьогодні чекає новинка в нашому центрі – це нанесення спеціальних сивороток, які я вам підібрала по типу вашої шкіри за допомогою спеціального аерографа, який буде розносити сиворотки з 98% чистим киснем на вашу шкіру. Отож, ви отримуєте і зволожуючу зразу дію, і також чистий кисень, він теж має бактерицидну дію. Відповідно, ви сьогодні маєте повноцінний спадогляд. Спадогляд, так. Тобто це є чистка спа. Отож, Христина і наш спеціаліст вже готові приступити до процедури. Прошу звернути вашу увагу, що Медіостар ми повністю користуємося одноразовою продукцією. І оці спонжі, які знімають бруд з вашої шкіри, надлишок шкірного сала, теж є для кожного пацієнта центру Медіостар одноразовими. Христина, бачу, що з'являються в області щік розширені пори. Пори розширюються, значить, вам потрібно частіше виконувати такі догляди, як я вам сьогодні буду проводити очищуючі. Зараз Христині будуть наносити спеціальний розчин, який виконує бактерицидну дію вже активних елементів, які є на шкірі та очистять її від ороговілих клітин. Христин, тримаємо очі закритими. Зараз я нанесу вам розчин, який складається з фруктових кислот. Ці кислоти можуть вас легко пощіпувати, може бути відчуття такого приємного тепла. Ці поверхневі фруктові кислоти, вони мені легко роз'єднають зв'язки між вашими поверхневими ороговілими клітиночками, і я з легкістю зможу очистити вашу шкіру. Також активні кислоти регулюють процеси оновлення вашої шкіри. Тобто шкіра після нанесення кислот буде виглядати більш сяючою та рівнішою. Проникаючи глибоко в шкіру, корисні речовини повноцінно живлять і відновлюють всі її шари, включаючи найглибші. Шкіра звільняється від вантажу мертвих клітин і шлаків, насичується поживними речовинами, які накопичуються у верхніх шарах. Так як у нас клініка сучасних апаратних технологій, отож кожен крок супроводжується допомогою апарату. Отож, розігрівати шкіру я буду за допомогою додаткового тепла. Я додатковим теплом розігріваю кислоти, які ми попередньо нанесли на вашу шкіру, і вони стають активнішими, проникають глибше в шкіру і вже очищають мені шкіру від ороговілих клітин. Христина, зараз я буду очищувати твою вже попередньо підготовлену шкіру кислотами ультразвуковим скрабером. Як розповідають лікарі, в середньому раз на 1,5-2 місяці шкіра потребує догляду. Якщо ви будете цього дотримуватись, запевняють, вона буде виглядати ідеально. Я хочу сьогодні вас познайомити з нашим новим апаратом, апаратом Oxygen. Це апарат німецького виробництва, тобто це німецька якість. А апарат використовує чистий кисень, який вводить всі компоненти з
спеціальної косметики німецької Nora Bode, яку сьогодні я буду теж вам наносити на шкіру. Сьогодні я вам вибрала флюїд зволожуючий, який дуже актуальний після, скажімо так, травматичної процедури для шкіри, тобто це любого очищення. Так я нанесу флюїд, який має в собі гіалуронову кислоту, гліцерин, і також це будуть чисті молекули кисню, які будуть чинити бактерицидну дію після очищення. Пропоную вам, Христина, розслабитись і отримувати задоволення від нашої процедури. Система OxyJet Leo Deluxe дозволяє швидко і безболісно вводити в глибокі шари шкіри унікальні біологічно активні препарати. Ін'єкція проводиться під тиском чистого кисню і підходить як чоловікам, так і жінкам будь-якої вікової категорії. Застосування концентрованого кисню в комбінації з очищаючим лосьйоном OxyClear надає ефективне очищення пор разом із заспокійливим і дезінфікуючим ефектом. Процедура OxyJet Leo Deluxe включає в себе 12 етапів. Сьогодні ми вам проведемо два етапи, які дуже добре довершують очищення шкіри. Тобто перший етап – це є розпилення сиворотки за допомогою чистого кисню. І другий етап – це буде лампа Bio2Light з бактерицидним світлом. Біостимуляція з синім світлом значно зменшує подразнення та ідеально підходить в роботі з чутливою шкірою. Зараз я наношу, Христин, вам масочку завершаючу по типу вашої шкіри. І маска буде додатково введена в вашу шкіру спеціальною лампою Bio2Light. Сьогодні я вам хочу представити унікальну процедуру, яка включає в себе лампу Bio2Light. Це є спеціальна лампа з низькочастотним електромагнітним випромінюванням, яка має в собі різні, скажімо так, спектри світового випромінювання. Сьогодні я вибираю синє світло. Синє світло довжиною хвилі 470 нанометрів, тобто це є світло, яке чинить бактерицидну дію на шкіру. Також лампа Bio2Light має спеціальні трубочки, по яким поступає чистий кисень всередині, де зараз знаходиться лице нашої пацієнтки. Отож, ми включаємо синє світло. І зараз на лиці нашої пацієнтки створилась така киснева бактерицидна зона. Тобто вона складається з синього бактерицидного світла та чистого кисню, який вивільняється на шкіру нашої пацієнтки. Ця процедура має широкий спектр дії. Це очищення, омолодження, ліфтинг, тонізація, пілінг, боротьба зі зморшками, боротьба з пігментацією, лікування акне. І все це включає в себе всього один препарат – OxyJet Leo Deluxe, який вже є у клініці Медіостар. І наші спеціалісти вже готові допомогти вам попіклуватись про вашу шкіру. Сьогодні був дуже цікавий знімальний день, адже я була не тільки у ролі ведучої, а й у ролі гостя. З певністю можу сказати, що лазерна епіляція – це не страшно і дуже зручно. Також потрібно постійно здійснювати чистку обличчя, адже у мене проблемна шкіра, я знаходжуся перед камерою і повинна виглядати гарно для вас, наші телеглядачі. Так що вдячна спеціалістам клініки Медіостар за те, що я тепер виглядаю гарно та впевнено. Ми стараємося для вас, тому вмикайте нас щотижня, ексклюзивно на телеканалі «Правда тут, Львів». З вами була я, Христина Петрівська. Бувайте!